У домі печалі, що на вулиці Миколинецькій, зібралися півсотні людей. Це родичі, друзі, знайомі та побратими бійця. Тут священники Української греко-католицької церкви відправляють панахиду. Далі під супровід військового оркестру труну несуть на Миколинецьке кладовище. На кладовищі над труною бійця розгортають синьо-жовтий стяг. Ховають бійця на алеї героїв поруч з іншими загиблими в російсько-українській війні. Попрощатися із військовим зі Львівщини приїхала Марія Миколишин, жінка-односельчанка батьків загиблого. Дуже часто приїжджав до нас до села. Я пам'ятаю його ще молодим, усміхненим, веселим, життєрадісним. Багато років ми вже не бачилися, бо він був за кордоном. Дякуючи таким людям, ми і живемо сьогодні. Ми спимо спокійно, їмо. От я йду на роботу, спішу. Провести бійця в останню дорогу зі Львівщини приїхала також сім'я Ільчуків. Тільки добрі слова можна сказати, тим більше такий відважний вчинок, щоб приїхати з-за кордону на війну. Самі добрі, теплі слова. Ми не бачили, звичайно, давно. Шкода, але таке життя, війна, страшна штука. У нас було 4 колеги, ми були в садочку разом. Ми жили в одному будинку, в одному дворі, разом в школу пішли, разом всі повиходили з школи. З нас 4, він завжди такий був войовничий. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.